Привіт, любі! З вами Світлана Бугели. Я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні вас очікує дуже щасливе, емоційне, насичене, живе відео, яке я привезла з Києва. І я буквально кілька годин тому зійшла з потягу, прийняла душ, зробила легкий макіяж, побавилася зі своїм сином, нагодувала всіх сніданком і навіть не змогла вимити волосся, банально тому, що нема світла, я не можу його висушити. Але я все одно не могла записати ось це малесеньке прев'ю до цього влогу саме зараз. Втомлена, не ідеальна, тому що коли я буду записувати його в інший день, то всі мої ось ці живі емоції, вони десь вже трішечки притихнуть. І знаєте, я дуже хотіла, щоб ви бачили мої очі, які горять. Я дуже втомлена, але коли ти втомлений від щастя, і від цих радісних моментів, що ти побачилася з людьми, які для тебе дуже важливі, коли ти побачила їх щасливі очі, коли ти пережила стільки емоційних подій за всього 2 дні, то ця втома, вона дає тобі енергію. І вона, як це внутрішнє світло, яке хочеться дарувати людям. І саме у таких станах потрібно записувати будь-які відео. Я дуже щаслива, що все ж таки взяла ту камеру телефона, включила і не просто побувала у цій подорожі, а записала найяскравіші моменти, записала думки, які вражали на протязі цих 2 днів. Це було дуже багато якихось інсайтів, красивих луків, красивих емоцій. Я думаю, що ви також проведете дуже гарний час. Обов'язково відреагуйте якось на це відео, тому що це відео не про мене, а це відео про життя щасливих людей. І найголовніший тренд сьогодення – це тренд на щастя. Я дуже хочу, щоб ви наповнювали своє життя саме щасливим контентом. А я вам бажаю гарного перегляду і дуже радію, що зможу передивлятися самостійно це відео і насолоджуватися тими спогадами, які я привезла з собою. Проведу вам невеличкий рум-тур, я тільки що з потягу, але виглядаю ще так собі нормально. І поки ще моя валіза не розібрана, то можу вам показати такий дуже акуратний номер. У мене одномісний стандарт з величезним ліжком, я буду спати тут сама. Це, напевно, вперше я живу в готелі, в номері самостійно. Дуже велике дзеркало, де я буду фарбуватися. Ну, тут не дуже добре світло, але мені точно вистачить. Красиві такі картини. Мені трішечки нагадує готельний номер Фермонту в Далласі. І ванна кімната. Я вже заглянула. Тут досить красиво. Також мені подобається, що дуже багато місця. Так, і всі мої процедури будуть проходити саме тут. Є халат, капці. І зовсім скоро я приведу себе в порядок після потягу і піду на сніданок.
say it was all because of their demands. And of course, he really fucked really, but he also fucked them. Я вже дуже смачно поснідала, поспілкувалася з чоловіком, дізналася, як там мій старший синочок. Зібралася. Цього разу я, на жаль, не можу бути у повному лідерському дрес-коді, тому що лідерська блуза вже, ну, на жаль, чи на щастя, на мене не налазить. І знаєте, коли я обирала сукню для цієї асамблеї, то побачила надпис у CR17, це сукня саме цього бренду, вдягни сукню, щоб йому було ким пишатися, знаєте. І там жінка, вона йшла поруч з маленьким синочком і була ще вагітною. І це саме, знаєте, як про мене. Обожнюю речі, які несуть собі такі особливі сенси. І зараз я ще нанесу свій улюблений аромат для настрою. До речі, люблю наносити аромати так, щоб вони ще приємно пахли навколо. Ну, і мені здається, що я повністю готова. Іду наповнюватись, заряджатись і дізнаватись про новий семінарський рік. Завжди рухається вперед, навіть в такі буремні воєнні часи, як зараз ми з вами переживаємо в Україні. Для мене кожна з вас є саме такою лідеркою. Я дуже пишаюся тим, що в Америці і Україна саме лідер бізнесу, а не директора по продажу. Трішки вам атмосфери вечірнього Києва. Він прекрасний. Я востаннє була в Києві 24 лютого і згадую той день просто з жахом. Зараз дивлюся на Київ, мені здається, що він такий живий, він такий прекрасний, він такий сонячний. У мене вже закінчилася асамблея топ-лідери, і я не могла просто залишитись в готелі. У таку погоду, у такому прекрасному місці. Мені захотілося просто прогулятися до Хрещатику, тут йти пішки 20 хвилин. І, ну, назад я поїду, напевно, що на таксі, тому що мені вже важкувато бігати на такі дистанції, але, ну, це просто неймовірно. Я, по-перше, вдячна собі за те, що я приїхала, і вдячна своїй команді, що дали мені таку можливість відчути себе персоною VIP. Це була така надихаюча конференція, і, знаєте, така головна фраза, яку я для себе привезла, що старість – це дуже заразна хвороба. І якщо ви будете спілкуватися з людьми, які відкладають собі на старість, то ви також будете це робити. А я вам пропоную жити, насолоджуватися кожним днем. Тому що, як кажуть, сучасні тренди, от я кружляю тут, бачите, щоб передавати вам всю атмосферу. Не просто тому, що мені нема що робити. Людей, бачите, ну, дуже мало на вулицях.
хоча вже давно закінчився робочий день. Що головна тенденція на сьогоднішній день – це бути щасливою людиною. Не багатою, не якоюсь там суперталановитою, не заможною, не бідною, а бути щасливою. І заради щастя люди зараз роблять все. Тому бажаю вам щастя у кожному дні. Завтра у мене попереду ще дуже щасливий день. У мене червоне світло, тому поки буду чекати зелене, тобто спілкуюся з вами. Завтра я зустрічаюся зі своїми скарбами в Києві. У нас дуже тепла зустріч, це буде дуже класно. І сьогодні ще у мене такий дуже приємний вечір. Мені хочеться цю поїздку провести просто, знаєте, по максимуму. І я щаслива бути в Києві, бути в столиці. І якщо раптом ви дивитесь це відео за кордону і дуже сумуєте за батьківщиною, то просто насолоджуйтесь моментом. А цей такий, знаєте, малесенький влог – це просто можливість побути нам з вами разом, поспілкуватися, наповнитися енергією. І мені здається, що такі живі відео, вони найцінніші. Давай ми щось знайдемо, тебе перенаберемо. Збираю валізу додому і хочу вам швиденько показати, які класні подарунки я отримала як учасниця асамблеї топ-лідерок. І це, ну, дуже класна така пляшечка для води. Новий девіз семінарського року, який почнеться в серпні – «Тримай хвилю». Це дуже крутезна концепція, мені вона дуже подобається. Рожева хвиля, краси, доглянутості, щасливих жінок – це завжди класно. Дивіться, це така дуже якісна, дуже стильна і красива сумка-шопор, як такого жіночого правильного розміру. Це буде подаруночок для консультантів нового семінарського року. І це для того, щоб ми мали інструменти роботи з дівчатами. Це такий класний набір стікерів. Так, з такими надписами, вони в 3D форматі, будемо прикрашати все навколо. Мій син точно їм зрадіє, і дівчата, яким я подарую. Це новинки сезону літо-осінь. Це оновлена туш, сенсація, вона створена для максимального об'єму в новій потужній формулі. Не знаю, куди ще можна краще, але компанія постійно проводить якісь оновлення. І знаєте, для мене було таким відкриттям розповідь про туш, що взагалі маскара, це від італійського так слова походження, і маска зазвичай завжди має прорізи на очі, тому коли людина надягає маску, то акцент саме на погляд, і ось звідси назва туші маскара, і тому у нас вона така оновлена і така важлива. Це нові рідкі тіні. Боже, ну цей відтінок, він просто його треба скуштувати. Я обов'язково зроблю макіяжі. Він просто улетить в першу чергу, тому що це така крутезна база. Вони насправді матові, рідкі, і це просто вау. Це крем для рук, це така класна футболочка з лого нового семінарського року, біла, базова, дуже такої класної якості, міні-тревел-система для глибинного зволоження, міні-тревел-система по догляду за тілом, і ось таке пам'ятне фото, яке я буду зберігати у своєму серці, як такий, знаєте, спогад про неймовірну подорож до столиці і участь у асамблеї топ-лідерок України.
Свій сьогоднішній образ я підбирала дуже дбайливо. Дбайливо про себе та про людей, з якими сьогодні зустрінусь. Для зустрічі з командою я обрала найкрасивішу кондитерську України. І там все в рожевому, все якось показковому. Так, як зазвичай не буває в реальному житті. Я завжди кажу дівчатам, що дуже важливо бачити світ у цих рожевих окулярах. І ви зараз зрозумієте в цьому влозі, що я кажу не в переносному сенсі, а саме в прямому. Я хотіла бути для людей такою малесенькою феєю, натхненницею, яка реально надихне їх зробити для себе, для свого життя якісь особливі кроки. Я вважаю, що моя місія – надихати людей жити свою, знаєте, найкращу версію життя. І сьогодні в рамках нашої зустрічі, окрім бесід про команду, про цінності, про компанію, продукцію, новинки, я вирішила влаштувати таке невеличке гендер-паті, на якому я, власне, розповім найбільший секрет, який я ношу під своїм серцем. І, звісно, що це ті кадри, які залишаться в скарбничці нашої родини. І мені хотілося реально виглядати такою жінкою, якою б мої діти потім в майбутньому пишалися. Я відчуваю себе класно. Коли жінка відчуває себе красивою, то у неї завжди є сили на якісь особливі дії, на натхнення. І я з кожним відео вас надихаю робити приємне для себе і виглядати, знаєте, хоча б на 9 із 10 кожного дня, а не чекати якихось особливих моментів. Я побігла виселятися, я думаю, що готель «Опера» у Києві ще не бачив таких таємничих гостей, як я, бо тут іноземці взагалі такі постояльці, я бачу якісь там ділові зустрічі, конференції, і тут я фея краси, знаєте, але люблю себе відчувати саме так. Я сподіваюся, що будуть ще класні такі кадри, які я буду транслювати вам з нашої особливої зустрічі. Мої окуляри. Щасливо. І саме заради щастя люди роблять все.
Тому у нас сьогодні на нашій гендер-паті присутні дітки. І тут у нас більшість дівчаток, і більшість були за дівчатки. Зараз ми дізнаємося, хто у нас буде тут з нами. Буде хлопчик чи буде дівчинка? Водій в короні. Мене, до речі, везе перший раз королева. І це дуже приємно. Оляночка приїхала на нашу зустріч з Луцьку, сама, за кермом, у війну. Ось така смілива жінка. А Юля – це взагалі наша легенда по природному омолодженню. Дівчата, ви задоволені? Які емоції? Розповідайте. Ми в захваті, ми просто в захваті. І це неймовірно не передати ці рожеві супер-супер-супер емоції. Так, ці рожеві окуляри, як у нас, це такий у нас світ. І він неймовірний, ми натхненні. Ой, це клас. Супер. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Що були з нами, що розділили з нами всю радість, всі емоції, всі почуття, мою подорож до Києва. І я щаслива, реально, у мене є відчуття, що в Києві все добре. От є відчуття, що все буде добре. І це найголовніше. І коли люди наживо почали зустрічатися, то це вже добрий знак. До слідуючих відео, папа, це був найкращий, мені здається, влог, який тільки є на моєму каналі.